Піврічний бюджет району перевиконали. Майже у півтора рази збільшилися надходження плати за землю і на 10% податку з доходів фізичних осіб. Проте на фоні загального благополуччя спостерігається невиконання планових показників кількома сільрадами. Всі бюджетні установи Слов'янського району вчасно розрахувалися за енергоносії та не мають заборгованості із зарплатні. Щодо сільськогосподарських підприємств, то в першому півріччі 2012 року у районі збільшилося виробництво молока та яєць, хоча на 11% зменшилося поголів'я великої рогатої худоби. Водночас із позитивними моментами спостерігається зростання податкової заборгованості та соціальних фондів. Серед найбільших боржників сільськогосподарське товариство «Заря», «Донецьк Теплокомуненерго», «Славні Рудпром», «Донбаск Угольстрой». Цю інформацію оприлюднили сьогодні на черговій колегії Слов'янської райдержадміністрації.